Ждемо групу? Чи відпускаєте водія? Ну, вас... щось трапилось. Вам треба якась допомога? Да, мені треба допомога. Яка допомога? Складіть, будь ласка, адмінпротокол на людину. У мене зафіксовано на відео, як вона порушує правила дорожнього руху. Переходить дорогу в невстановленому місці. Відмовляєтесь? На кого? А у мене на відео записана людина в білій формі зараз. Ось. Ось вона. Так. Складіть адмінпротокол, вона ось тут переходила дорогу. Оцінник не відсуває право виступити від правил. В яких випадках? Для здійснення розпорядження регулярних дій на дорозі. Які дії він? У мене записано, що він ніяких дій не виконував. Просто ходив по дорозі. Ну це ваша особиста думка. У мене це записано. Шановний, у мене це записано. Вас не відпускають чи ні? Ви не відпускаєте водія, так? Групу ждемо. Водій же ж сам дзвонив і цікавився, коли буде група. То ми ждемо групу, чим водій може бути їхати? Ну нічого не чекайте, вас ніхто не затримує. Добре, добре, мене ніхто не затримує. Ви не задавайте запитання провокаційні, ми ж... Це не провокаційні питання. Чому? Ви чекаєте? Чому? Я не знаю, що ви чекаєте. Ви працівник міліції, ви повинні відповідати на запитання громадян України. Так, ви за налоги за наше живете. Тому, будь ласка, ведіть себе чемно, тактовно і так далі. А з вами хтось нечемно себе веде? Ну, то ви мені забороняєте щось запитувати вас, давати інфозапроси. Ви задаєте провокаційне запитання, що в чому конфлікт. А в чому провокація? Ви особа вооружена з пістолетом, як я можу вас спровоцировати? Ви все сказали? Ви морально устойчива повинна бути людина, коли на службу поступаєте. Все сказали? Ні, не все. Ще багато є чого сказати? Я послухаю. Так складіть протокол на особу, яка порушує правопорушення руху. Подождіть, ви перебили мене, задали запитання, не вислухали відповідь, перебили і знов задаєте запитання. І давайте вас послухаємо. Ви кажете, вас що послухаємо. Про якусь вічливість. Вас то вічливого спілкування я від вашого боку не бачу, тому не вважаю потрібно спілкуватись. Як вам нема чим займатися, ви хочете займатися, будь ласка, я вас чимось образив, так? Я вам чи сказав, що ви мене образили. Ви сказали, що я невічливо спілкуюсь з вами. Так, тому що ви задали запитання, не вислухали від... Знову же ви перебували. А в чому невічливість? Оце хіба вічливо? А що? Перебивати. А що невічливо? Я навіть на ви до вас звертаюся. Я вважаю, що це невічливо. Невічливо? Так, невічливо перебивати. То ваша, якби, суб'єктивна таке, точка зору. А чо людину півтора години утримуєте без ніяких, скажімо так, оформлення документів і так далі? Я вам взагалі ніяких пояснень з цього приводу давати не буду. Так? Тобто це нормально. Я вам ще раз пояснюю, ніякі пояснення давати не буду. Півтори години тримати людину – це нормально. Ви були тут півтори години назад? Це нормально. Ви були тут півтори години назад? Що людина сказала, що її тримають уже досить довго. Скільки ви можете людину утримувати? Якби ви були тут півгодини назад? То немає значення ніякого. То й немає значення ваших слів. Немає значення моїх слів? З 12 годин водій каже, ви його утримуєте безпідставно. Безпідставно. Ви ж тільки якщо будете зупиняти, то на законних підставах, будь ласка. Не переходьте дорогу там, де не треба, добре? Можна звернутися, товаришу міліціонеру? У вас тільки одна провокація, у вас провокація. А в чому? В чому провокація? У мене питання, на яких підставах людину півтори години утримують тут? В чому провокація? Дайте відповідь на просте питання. На яких підставах? Протокола затримання нема. На яких підставах? Людина може бути вільна чи як? Просте запитання. Так що ви відповідали? Ви не можете відповісти нічого. Я ж не буду на якій підставі людину ви утримуєте? На якій підставі ви утримуєте людину? Півтори години. Це нормально, ви вважаєте? Це ж не нормально, як на мене. А ви як вважаєте? Скажіть, будь ласка. Заважайте працювати. Я не заважаю. Шановний громадянин, у мене є усний інформаційний запит до вас, на якій підставі утримують водія на протягом на ваш інформаційний запит. Що? Що відповіли? Ніхто нічого не відповів. Ніхто нічого не відповів. Ви відмовляєтесь відповідати? Вам ще раз повідомляю, вам
відповіли на ваше неодноразове... Що відповіли? Інспектор, ніхто нічого... Ніхто нічого не відповідав, шановний, що ви розказуєте? Що ви розказуєте? Ніхто нічого не відповідав. А хто старший у вас наряду, патруля? Відкажіть, будь ласка. Інспектор. Хто у вас старший наряду, патруля? Всі старші інспектори ДПС. Всі старші, а повинен же бути... Старший наряду, старший патруля і так далі. Хто у вас старший? Скажіть, будь ласка. Нема старших? Я не думаю, що у нас всі старші інспектори дорожньо-патрульної служби. Тобто ви не можете старший, відповісти на питання, так? Старший у вашому понятті, що таке старший? Ну хто саме головний у вас? Є назначений головний на цих дві машини? Чи нема? Хто керує? І всі мають однакові, скажімо так, повноваження і так далі. Да? Тобто ви не можете відповісти на мій інфозапрос усний? Вам на ваш інфозапрос повідомляє, вже відповіли неодноразово. Ніхто не відповів, я вам офіційно це заявляю. Ніхто не відповів. Може ви відповісте? Відмовляєтеся? Значить відмовляєтесь. Я офіційно до вас звертаюся. Є поняття таке, як усний інфозапрос до посадової особи. Ви зараз посадова особа, будь ласка, відмовляєтесь. Тоді СЗ-0090 буде написано на вас скаргу про те, що ви відмовились розглядати усний інформаційний запит, як того вимагає Закон про інформацію України. Дякую. А що ви всі розходитесь? Звернутись до когось можна, чи всі тікають? Шановний, ви вже нас звертали. На які? Та я можу звертатись необмеженій кількості. Я не втручаюсь в діяльність. Якщо хочете познімати, то познімайте по школі. Знімають в другому місці і других людей. На якій підставі людину затримано? Інспектор. Ви інспектор? Цей інспектор не хоче розмовляти. Той теж. Інспектор, ви останній доступний інспектор спецзагону. Ви що, відпускаєте водія? Чи чого ми ждемо? Що ждемо? Тому що ви повторите 25 разів запитання, відповідь не зміниться. Так її немає відповіді. От в тому то вся справа. Ви дайте відповідь. Ну, в чому проблема? Ви не зобов'язані нічого давати. Та ви нікому нічого не зобов'язані. Скільки таких уже незобов'язаних вдома на пенсії сидіти? Ну вам ще рано, вам же там хіму ще можна. Дільничним інспектором по вашій схемі. Вийдіть, вас ніхто не тримає. Так відпускайте водія, вже 2 години ви утримуєте. Це вам так захотілося? Мені не захотілося, на підставі чого ви утримуєте? Заручники взяли? Будемо беркут визивати, чи що робити з вами? Людина вільна чи ні? Чи ви затримуєте її? Ви можете дати відповідь? Так, ні, затримуємо, вільна. Вам взагалі ніякої відповіді давати не буду, я ж вам повідомив. Та ви нічого не повідомили. Ви що, не розумієте української мови? Я розумію українську мову. Так тим паче, якщо ви розумієте. Ви водію скажіть, ви затримуєте чи відпускаєте? Я все сказав. Все сказали? А протокол про затримання склали? Давайте я буду понятим. Протоколь. На суд приїду. Добре, давай. Інспектор, може ви самі на себе хочете скласти протокол? Ну, я звертався якоби до ваших колег. Відмовляються. Ви не зафіксовані, як ви порушуєте правила дорожнього руху. Може ви самі на себе складете? А чому? У мене інформаційний запит усний до вас. СЗ-0104, так?
Дайте, будь ласка, відповідь. Чому ваші колеги відмовляються складати адмінпротокол, якщо я готовий бути свідком, прийти до суду, якщо це треба буде, про адміністративне правопорушення, свідком якого я став? Ви відмовляєтесь давати відповідь на мій інформаційний запит, інспектор. Ви мене чуєте? Може, вам допомога потрібна? Все нормально у вас? Ви до мене зверталися, я вам сказав, допомоги не потрібно. Так, може, щось змінилося? Тому що я адресую до вас запит, ви мовчите, може ви не чуєте, може у вас самопочуття погіршилось. Можемо викликати медиків, якщо це необхідно. Немає в цьому необхідності, інспектор? Може вам погано на сонці? Я ж не знаю.